Різкий стрибок смертності від коронавірусу зафіксували у Китаї. За добу померли 242 людини. Це рекордний показник. Так само різко зросла кількість уражених вірусом COVID-19. Чому не треба панікувати? І кого випускають із полону коронавірусу, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Нарешті довгоочікуваний берег. Два тижні цей туристичний лайнер намагався висадити пасажирів. Але через небезпеку поширення коронавірусу 5 країн відмовилися приймати корабель. Урешті зелене світло дала Камбоджа. Виглядає на те, що час нашого перебування тут нарешті скінчився. Щоправда, досі невідомо, коли пасажирам дозволять зійти на берег. Їх і далі тримають у ізоляції, попри те, що на борту не виявлено і сліду COVID-19. Маємо бути дуже обережними. Нам відомо, що на борту є недужі. Досі не знаємо, на що саме вони хворі, тому мусимо чекати на результати аналізів їхньої крові. Хоча за нашими прогнозами, уражених коронавірусом на кораблі немає. Загалом COVID-19 поширився у 30 країнах світу. Найгірша ситуація залишається у Китаї. Там зафіксували різкий стрибок ураження та смертності від коронавірусу. Та причин для паніки немає. Пекін всього-навсього змінив систему підрахунку. Тепер у реєстр статистичних даних включають не тільки пацієнтів із підтвердженим діагнозом, а й усіх хворих із ознаками легеневої інфекції. Ми точно бачимо, що поза межами Китаю вірус поводиться не агресивно, і це добра ознака, оскільки це дає змогу підготуватися та зробити все можливе, щоб стримати поширення інфекції. Науковці покладають велику надію на створення вакцини проти COVID-19. У цій лабораторії в Лондоні б'ють усі рекорди продуктивності. Зазвичай виготовлення вакцини займає роки. Тут обіцяють впоратися до грудня. Нині ми тестуємо цю вакцину на мишах і сподіваємося, що за кілька тижнів зможемо визначити результат. Побачимо аналізи крові, реакцію їхнього організму на коронавірус. Вакцина з'явиться надто пізно, щоби зарадити цьому спалаху епідемії. Але у разі нового витка вона буде незамінною допомогою, кажуть медики. Лондонські науковці стали першими в світі, хто розпочав тестування вакцини на тваринах і обіцяють вже за 3-4 місяці випробувати її на людях. Також над розробкою сироватки працюють у США, Китаї, Австралії та Євросоюзі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».